Вінницька ялинка ховає вбрання до шафи, хоча справжнього снігу так і не дочекалась. Бо страшно, на висоті одну за одною комунальники знімають кольорові іграшки, а їх на ялинці близько 3000. Усю красу сортують по коробках. Кульки та зірочки окремо, шишки окремо. Далі беруться за новорічні вогники. Підсвітка завдовжки у кілька кілометрів, тож роботи вистачає. На даний час працює 8 людей. Вони розбирають вінницьку ялинку, немов конструктор. І зізнаються, робота – це екстремальна і виснажлива. Звісно, важко. В зв'язку з погодними умовами, ви самі розумієте, це зима. І вітер, і тому подобне, то важко. Вінничани за процесом спостерігають із цікавістю. Кажуть, сумуватимуть за ялинкою цілий рік. Шкода, звичайно, ну, тому що ж ялинка не може бути круглий рік. Ну, ялинка була в цьому році дуже гарна. І днем, і вечором. Була красива, яркая. Ми на нього ходили. Да, жалко. Ну, вже праздники закінчуються. Уже внизу комунальники, як справжні перфекціоністи, сортують деревця за розміром. А їх тут понад 300. Більші розпилюють на кілька частин та вантажать до кузова. Кілька повних вантажівок із парку попрямують на комунальне підприємство «Зеленбуд». Основна партія ялинок переїжджає до нас на територію. В нас є великий тепличний комплекс, 942 квадрати корисної площі. Там є самі котельні, які ми отоплюємо цими ялинками, для того, щоб у весняний період гості нашого міста та містяни могли любуватися однорічними квітами, які ми бачимо на квітниках нашого міста. А ось менші ялинки поїдуть у зоопарки міста. Кажуть, деревця екологічно вирощені та нічим не оброблені, тому тваринки можуть сміливо ними ласувати. Для них зелені голочки – не лише смачний делікатес, а й справжня вітамінна бомба. Годуємо поні, альпаку, вівці, кози, морські свинки, кролики. Вони дуже обожнюють, кінгуру особливо. Об'їдають повністю. Корисне тим, що в ньому дуже багато вітаміна С, і через це тварини менше хворіють. Нагадаємо, цьогоріч вінницька зелена красуня стала рекордсменкою. Як найвища в Україні ялинка, що обертається. Вона сягала 29 метрів заввишки і важила понад 75 тонн. Софія Бабейко, Олег Літвінцев, Дмитро Гідулянов. Новини телеканал «Віта».